Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Жолкова, заступник керівника Офісу Президента України. Вітаю, пане Ігорю. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, дипломати і телепосольства низки країн повертаються у Київ. Чи можна це сприймати як прикмету того, що війна невдовзі завершиться? Це, безумовно, можна сприймати як позитивний сигнал. Дійсно, буквально кожного дня ми отримуємо повідомлення про те, що той чи інший посол країни повернувся до Києва. Буквально останнім часом, в п'ятницю, це були посол Франції, посол Італійської республіки. На наступному тижні очікується ще низка послів. Тому, дійсно, так, це позитивний сигнал. Це, безумовно, сигнал підтримки Україні. І, безумовно, це не лише символізм, а й той інструмент, який дозволить ще більш предметно координувати наші відносини двосторонні. З цими посольствами ще більше швидко і якісно отримати допомогу, підтримку з боку цих партнерів у запровадженні нових санкцій. І тому, безумовно, це позитивний сигнал. Продовжуючи тему відносини, взагалі комунікації України зі світом, з Європою, візити яких європейських лідерів заплановані найближчим часом? І чи можна очікувати на візит керівництва Німеччини? Наскільки Берлін взагалі готовий постачати зброю Україні? Ну, дивіться, я, безумовно, вам не можу розкрити конкретно, які країни, лідери яких країн відвідують Київ. Скажу лише, що дійсно на наступному тижні декілька подібних візитів планується. І знову ж таки, це ознака не лише підтримки України, бо кожний такий візит є свідченням політичної підтримки України і президента України, це непростий час. А й також кожен з таких лідерів приїжджає з конкретними результатами. Будь-то певні постачання тих видів озброєнь, які ми потребуємо, будь-то підтримка у питанні санкцій, будь-то, якщо ми говоримо про європейських лідерів, підтримка у питанні нашого пришвидшеного просування до Європейського Союзу. Тому, знову ж таки, географія таких візитів, мається на увазі кількість країн, які відвідують столицю України, Київ, буде розширюватись. Що стосується Німеччини, так само ми очікуємо від Німеччини підтримки в усіх цих питаннях, конкретних результатів. Німеччина поволі, хай хоч і повільно, але змінює свою позицію щодо постачання Україні озброєнь. Ми потребуємо важких озброєнь від Німеччини. Німеччина більш активно проявляє себе у питанні санкцій, і наступний шостий пакет санкцій, тут буде важлива позиція Німеччини. Німеччина готова нам надавати фінансову підтримку. Тому, безумовно, коли такі результати будуть сформовані, безумовно, керівництво Німеччини, федеральний канцлер Німеччини будуть гостями столиці. А говорячи про євроінтеграцію, це взагалі важлива тема. І от Україна заповнила опитувальник ЄС. А чи можемо ми сподіватися, що, наприклад, у червні, ну чи принаймні в найближчому часі, ми таки станемо повноправними членами ЄС? Так, дивіться, тут важливі тонкощі процедури. Дійсно, як ми і обіцяли, як президент обіцяв президенті Урсулі фон дер Ляєн, коли вона відвідувала 8 квітня Україну, протягом тижня Україна заповнить опитувальник, який пані Урсула привезла з собою. Сьогодні дійсно прийшов тиждень, сьогодні можемо констатувати, що той документ, який привезла пані Урсула, він з української сторони заповнений. Тому зараз буде м'яч на стороні Європейської комісії. Вона буде готувати відповідну рекомендацію або опініон щодо того, чи виконує Україна копенгагенські критерії членства. Без такої рекомендації, без такої оцінки ніхто нас в Європейський Союз не візьме. Тому ми очікуємо, що на основі цієї інформації, яку ми подали Європейській комісії, така рекомендація буде позитивна. А далі м'яч на стороні держав-членів Європейського Союзу. В червні буде засідання Європейської Ради, тобто всіх держав-лідерів, а також керівництва Європейського Союзу. І на цьому засіданні ми очікуємо статус надання Україні статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Це важливий етап, який не можна оминути. А далі одразу мають розпочатися переговори про вступ. Угода про вступ України до Європейського Союзу. І от коли ми такі проговори проведемо, можна вже буде говорити про повноцінне членство України в ЄС. Тому в червні, очевидно, ще трошки доведеться зачекати, але ми завжди говоримо про прискорену процедуру. Ми не можемо, ми можемо дозволити собі 10, 15, 20 років таких переговорів. Переговори мають проводити швидко, Україна на це заслуговує, і більшість країн-членів нас у цьому підтримує. А якщо говорити про, ну, скажімо так, ризики, чи залишилися в ЄС країни, які ще там сумніваються або виставляють додаткові умови щодо нашого членства в ЄС? Ні, жодної країни-члена Європейського Союзу, яка була проти членства України в Європейському Союзі, на сьогодні немає. Жодної. Позиція країн різниця у питанні швидкості процедури, яку має пройти Україна перед тим, як стати членом. От тому ми говоримо з тими країнами, які ще поки що, скажімо так,
не вірять у швидку процедуру членства. Більшість країн, очевидно, вже схиляється до того, що Україна має швидко пройти цей процес. Тому будемо працювати з тими, які ще, скажімо так, не повністю його підтримують. Поговоримо про трастовий фонд на підтримку України. Як він наповнюється і на що саме, ну це головне, планується використовувати кошти на там відбудову інфраструктури, допомогу бізнесу? Важлива досить ініціатива, дійсно, про яку домовились на останньому засіданні Європейської ради, тобто на останньому саміті ЄС. У рішенні цього саміту було сказано про створення цього фонду, а також про найближче скликання відповідної донорської конференції, яка, власне, почала займатися питанням наповнення цього фонду. Дійсно, цей фонд, він такий багатофункціональний, і закумульовані кошти, а це будуть кошти і держав-членів, і відповідних міжнародних фінансових структур, вони будуть використовуватися на декілька основних цілей. Перша і найнагальніша ціль, яка потрібна вже сьогодні, це підтримання платіжного балансу України, це підтримання фінансової ліквідності України. Частина коштів Європейським Союзом вже виділяється. Ви знаєте про макрофінансову допомогу обсягом 1,2 мільярди євро. Перший транш, з якої був наданий, а другий вже незабаром буде наданий. Так само є до мільярда коштів іншого спрямування з Європейського Союзу на підтримання фінансового балансу. Тобто це зараз найважливіше завдання для України. Друге завдання, дійсно, про яке ви говорите, це реконструкція, це відбудова. І тут обсяг коштів буде дуже необхідним, значний. Тут не будуть лише кошти як такі, це будуть також і відповідні кредитні кошти, на які потрібно будуть гарантії. І отакі гарантії також будуть виділятися з трастового фонду ЄС. Тому дуже комплексний, багатофункціональний фонд. Україна вже вносить свої пропозиції, як він буде працювати. Європейський Союз, Європейська комісія надає свої пропозиції. Пані Урсула фон дер Ляєн під час візиту також детально обговорювала це з президентом України. Але дійсно цей фонд дуже буде важливий для України і до, і після перемоги. Пане Ігорі, ще одне питання. Україна, звісно, очікує на нові європейські санкції для Росії. Наскільки, на ваш погляд, реальною може стати нафтогазове ембарго? У шостому пакеті санкцій Європейського Союзу, який вже починає готуватися, на початку цього тижня почалися перші дискусії в Європейському Союзі на рівні держав-членів. В цьому пакеті санкцій безумовно має бути питання ембарго на нафту. Без цього ембарго, без цієї санкції, мабуть, очевидно, і не варто приймати такий пакет. Україна також працює разом зі стороною ЄС над конкретними пропозиціями щодо цього ембарго. Зокрема, тут можуть бути різні варіанти. На жаль, не всі країни-члени ЄС зараз підтримують повне ембарго на нафту. Ми хочемо, щоб це було повне ембарго. Зараз, можливо, будуть пропозиції з боку цих країн, скажімо так, щодо часткового ембарго. Але ми виступаємо за повне. Безумовно, дуже важливо, що в цьому пакеті поряд з ембарго на нафту з'явилося відключення банків російських від Свіфту, зокрема тих банків, які займаються також енергетичними операціями з Російською Федерацією, зокрема Газпромбанк, Сбербанк, тому над цим теж працюємо. Нові персональні санкції проти політичних осіб і ще низка санкцій. Дуже хотілося, щоб цей шостий пакет був доволі потужним. П'ять пакетів, які Європейський Союз вже прийняв, вони важливі, але вони не повні, вони недостатні і приймалися занадто повільно. Тому хочемо, щоб цей шостий пакет дійсно був доволі потужним. Пане Ігорі, ну і пробачте, мені дуже кортить поставити це запитання, якщо зможете відповісти. Президент України Зеленський, він заявив, що лідер Сполучених Штатів повинен побачити звірства Росії в Україні. Чи очікувати найближчим часом візиту Байдена? Ми готові бачити пана президента Сполучених Штатів Америки в Києві, в Україні. Дійсно, роль Сполучених Штатів сьогодні у підтримці України є вагомою. Ви бачите, наскільки Сполучені Штати швидко працюють і щодо збройної підтримки. Буквально одразу після останньої розмови з президентом України з'явився цей додатковий пакет на 800 мільйонів доларів. Ви бачите, наскільки сміливо йдуть Сполучені Штати в питаннях санкцій. І ми часто ставимо в приклад Сполучені Штати Америки іншим державам та інституціям з приводу санкцій. Безумовно, було б дуже непогано, якщо пан Байден особисто в Україні побачив ці місця російських звірств, зустрівся з керівництвом України, і відповідним чином політика Сполучених Штатів Америки була б ще більшою на підтримку України. Дякую, пане Ігорі, за цю розмову, за ваш час. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента. Дякую вам.